Лайв-студія на 7-му телеканалі. Мене звуть Наталія Костенко. Вітаю вас. Опалення, електроенергія, водопостачання. Якою стане ця непроста зима в Одесі і області в умовах воєнного часу, говоримо просто зараз. І я радо вітаю гостей моєї студії. Сьогодні до нас приєдналися Наталія Мостовських, директорка департаменту міського господарства Одеської міської ради. Пані Наталю, вітаю вас. Олексія Сауленко, депутат Одеської міської ради. Олексію, добрий вечір. Вітаю. Юрій Звеліндовський, експерт у галузі ЖКГ. Пане Юрію. І Віталій Савич, керівник муніципального енергетичного агентства. Вітаю вас. Пані, панове, дякую, що ви сьогодні з нами. Давайте розпочнімо з самого початку. Я пропоную вам подивитися невеличке відео. Сьогодні моя колега Іванна Герасимчук вийшла на вулиці міста, аби запитати, власне, у одеситів, наскільки вони переймаються питаннями прийдешньої зими. Які відповіді ми отримали, дивимось зараз. Немає ніякого страху. Все буде добре, все буде Україна. Ми віримо у нашу батьківщину. Перемогу. У наших воїнів. Поки нічого такого не діло. Чи є якісь страхи, що опалювальний сезон? Немножко є, але ми живемо на 5-му етажі, і у нас дуже жарко зимою, і тому, ну, сподіваємося, що в цьому році теж буде. Якщо навіть немножко тепло буде, у нас хорошо вдома. Боїмося, звісно. У нас квартира на 5-м этаже была в прошлом году очень холодно. Я представляю, что будет в этом году. Нас пугают, конечно, боимся. У нас маленький ребенок. Собираемся уже покупать какие-то отопительные приборы. Конечно, страшно. Я думаю, что будет не тепло, скажем так. Ну, у меня есть старый этот... обогреватель. Забыла, водяной. Ну, так, на него надежда. Масляный радиатор есть, уже есть. На случай чого. Закупили в этом году? Ні, у нас був. Чи будуть опалювати, чи будемо ми з теплом цього року? Ну, маємо надію, що буде все добре. Да. Якщо виникнуть якісь проблеми, чи придумали вже план, як будете рятуватись від холоду? Ну, поки що ні. Думаємо на краще, поки що не думаємо. Там. Є рідні, які знаходяться в нас, ну, в селах, то в крайній случай поїдемо туди. А так, надія є, що все добре буде. Я підготувався вже, знаєте, як там поставили кондиціонери, купили електропростині. Говориться, готовий ко всьому. А дорого обійшлося така реновація, от електропростині приблизно? Ну, вона в магазинах в районі 300 і вище. В зависимості, знаєте, як от комплектації, як на там... Дополнительные функции, в общем, получается. Ну, нам обошлось где-то в районе 700 гривен. Купили, проверили, посмотрели. Довольно-таки неплохая вещь. И как по отзывам у нас просто родственники тоже купили и уже пользуются. Правда, подешевле, но все довольны. Нагрели, выключили, легли, теплая кровать. Так что, если что, и буржуйку сделаем, и купим, и поставим. Так что мы готовы ко всему. Пока даже думать об этом не хочется, честно. То есть есть надежда, что все пройдет гладко и ни к чему готовиться не придется? Я думаю, что к чему-то придется готовиться, но пока не думаю об этом. Не боимся, будем надеяться и верить, что все будет хорошо, что мы справимся. Надеемся, что не будет никаких проблем. Понятно, что беспокойность есть, но будем надеяться, что все будет хорошо. Як ви, власне, почули і побачили, багато наших громадян налаштовані позитивно, так, і сподіваються, що все буде добре, ну, а дехто дійсно переймається і готується. Перше питання загальне, до якої когорти ви відносите, власне, себе, і на що звернули увагу під час цього опитування? Олексій. Ще раз вітаю, дякую за запрошення, дуже приємно, тривалий час вже не був на 7-му каналі, приємно. А по поводу коментарів, звернув увагу, що вони такі позитивні, але ж треба розуміти, що є і негативні. Но не треба налаштовувати на те, що щось буде жахливе. Тобто, телеглядачі знають, що я входжу до комісії по ЖКГ, і ми кожної комісії ці ситуації розбираємо. Тобто, і ТГО зараз готова, і департамент міського господарства зараз працює. Тобто є декілька напрямків, на котрі я наполягаю, треба звернути увагу. Це такі слабкі міста,
Я про них завжди говорю і там в Фейсбуці у себе, і там, якщо там розмовляємо з колегами. Це електромережі. Тобто зараз існує така проблема, коли люди звертаються і запитують, чи буде проблеми з опаленням, чи не буде. От зараз прогнозувати це достатньо складно. Тобто ми розуміємо, що якщо буде все нормально, можуть виникнути такі ситуації, коли треба буде увімкнути електроприбори. І от ці проблеми, які можуть існувати в електромережах, от на них, я наполягаю, треба звернути увагу самим жителям, мешканцям нашого міста. Тобто перевірити. А які альтернативи? Ну дивіться, якщо в нас несподівана ситуація з опаленням, це означає, що несподівано, скажімо так, наші громадяни починають масово вмикати електроприбори. Так. Ми ж усі розуміємо, що якщо ви роками не бачили, що у вас з електромережами не все добре, якщо у вас вигоревши щитки на лісничних там прольотах, предположимо, і ви розуміли, що все не добре, чекати, що якщо ви увімкнете якийсь радіатор електро, все буде добре, ну це так неправильно. І зараз це ще є час зробити, звернути на це увагу. Як це робите? Ви звертаєтесь в керуючу компанію, оплачуєте частину тарифу, не тарифу, оплачуєте ці роботи, і ця сума потім розподіляється вам, ви вже погашаєте там со временем. Але на це треба звернути увагу і виправити це прямо зараз, а не чекати. Тобто мені дуже приємно, що налаштовані містяни так з позитивом, що зараз ще не треба там хвилюватися, все буде добре. Але, як говориться, знаєте, діло рук, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Тому зараз потрібно і самим, а вже совмісно там з управляючими компаніями, з управителями обсудити якісь проблемні питання. Дякую за коментар. Пані Наталю, ну хочу почути вашу думку. Чула, ви коментували наше відео. Як вважаєте, все буде добре? Ну, вітаю всіх. Ще раз дуже вдячна за запрошення. Мені було дуже приємно почути таке гарне позитивне відношення до нашої роботи з боку депутатського корпусу. Дякую, пан Олексій. Ну, я, наприклад, відношусь до тої категорії, яка планує щось заздалегідь. І тому в нашій роботі ми теж йшли за планом, ми вже злітку готувались до зимового періоду. І мені теж дуже приємно, що наші мешканці так позитивно відносяться. Чому я так вважаю? Тому що минулий сезон ми дуже рівно, дуже спокійно, без яких там негораздів пройшли. Тому я вважаю, що технічно ми підготувались, але все це буде залежати, ми всі знаходимося у воєнному стані, і все це буде залежати від обставин, які, на жаль, нам не підвласні. Скажіть, будь ласка, чи йде зараз комунікація з гострих питань? От, наприклад, Олексій зауважив так, що є проблема електропостачання і ймовірної напруги великої в електромережах, якщо в нас будуть певні проблеми з опаленням. Чи зараз йде робота між комунальними підприємствами і департаментом щодо обговорення ймовірних ситуацій? Ну, я хочу сказати, що це дуже влучне і вчасне зауваження. І це дійсно необхідно на це звернути увагу. Тому зараз працівники наших комунальних, житлово-комунальних сервісів проходять, як це можна сказати, інвентаризацію всього того щитового та електрообладнання по парадних і дивляться, де можна відремонтувати, де можна покращити роботу всіх цих електроприладів. Але тут потрібно, я згодна з Олексієм, тут потрібно самим мешканцям звернути на це увагу. Бо хто, як не мешканці, знають, коли в них вимикається електрика в квартирах, коли там сусід з квартири за стінкою щось там включає в електромережу або якісь там інші моменти. Але ми ще, крім роботи наших житлово-комунальних сервісів, ми ще тісно співпрацюємо з нашим ДТЕКом. І наразі зараз ця компанія проводить технічну перевірку всіх тих трансформаторних підстанцій, які обслуговують безпосередньо наші котельні. Якщо потрібно, проводять дефектовку, якщо необхідно, проводять заміну, якщо необхідно, проводять капітальні або поточні ремонти.
Тому робота продовжується в цьому напрямку. Ну, на це потрібно звернути увагу. А для себе, власне, можливо, щось придбали на цю зиму? Ні. Ні? Ні. В мене центральне опалення. Я мешкаю в мікрорайоні Таїрова, так що в мене гарно опалюється будинок. Наш будинок, в якому ми проживаємо. Дякую, пане Юрію. Ну, я також відношусь до тої категорії населення, яка позитивно ставиться до цього питання. Ми кожного року обговорюємо, є якась полеміка, дебати, які будуть проблеми, або будуть, або не будуть. І кожний рік, кожен опалювальний сезон в нас, ну, без будь-яких проблем взагалі не буває. Тобто десь щось могло прорвати, десь опалення відключено, але... Як правило, це все нормально проходить та все нормально закінчується вже між опалювальним сезоном. Що стосується звертання уваги на електричні мережі, ми повинні пам'ятати, що те, що стосується всередині квартири, в першу чергу електромережі, то чому ми про них зараз говоримо? Тому що якщо нам не буде вистачати температури теплоносія, або в якихось селях буде холодно, ми будемо використовувати вже додаткову електричну енергію для додаткового опалення. Тобто мешканці, зокрема багатоповерхівок, повинні пам'ятати, що зона відповідальності всередині квартири – це зона відповідальності в першу чергу тієї родини, яка там мешкає. Тобто якщо там якась розетка або вимикач не працює, або будь-яке є навантаження на електричні мережі всередині квартири, які призведуть до аварії, тобто це повинна сама родина, самі мешканці цієї квартири звернути на це увагу. Далі в нас далі є зона відповідальності керуючих компаній, об'єднаних співвласників, житлово-будівельних кооперативів. Це загальнобудинкові мережі, тобто до електричного щитка з середини квартири, це зона відповідальності безпосередньо мешканців. Тут вже керуюча компанія повинна переглянути, здійснити перевірку електричних мереж. Вони повинні подивитись на цей договір, який в них укладено з ДТЕК, тому що там є такий акт, додаток, як акт розмежування балансової належності. Тобто вони повинні знати, що якщо балансова належність – це кінцевики мереж усередині водного розподільчого пристрою усередині будинку, тобто все те, що після і до останнього поверху, це повинна керуюча компанія здійснити перевірку, здійснити ревізію. Якщо десь є неполадки, необхідно їх повністю ліквідувати до початку опалювального, до початку холодів. І далі йде в нас зона відповідальності безпосередньо ДТЕК, тобто тих власників активів у вигляді електричних мереж 10 кВт, 4 кВт та трансформаторних підстанцій. Наталія Івановна сказала, звернула увагу на те, що вони зараз перевіряють в першу чергу ті свої підстанції та мережі, які здійснюють живлення теплогенеруючих установок. Але я думаю, що вони будуть не тільки перевіряти ці мережі, ми повинні перевірити всі мережі, які в першу чергу житловий багатоквартирний фонд наш забезпечують електропостачанням. І ще на що необхідно звернути увагу. Свого часу такі великі наші мікрорайони, як Таїрова, як Черемушки, як посілок селище Котовського, вони будувались і були підключені до мереж центрального гарячого водопостачання. Декілька років тому ми відмовились від цієї послуги в нашому місті, і зараз всі квартири, практично всі квартири, вони обладнані електробойлерами, які забезпечують нас гарячим водопостачанням. Тобто ми вже здійснили певне навантаження на наші електричні мережі, яке не було передбачено проєктною документацією. Тобто ми повинні на це звертати увагу. Якщо хтось з мешканців захоче чимось догріватись, там, наприклад, або хтось змінив газову плиту у себе в квартирі на електричну плиту, тобто там, де буде більш навантаження, ніж передбачено проєктною документацією, мешканці самі в першу чергу повинні на це звернути увагу і не перегружати свої мережі, щоб не приходилось викликати
ДСНС і пожежу. Коротке запитання, так. Будь ласка, стислу відповідь, хочу почути від вас, пане Юріє. А якщо все ж таки ми побачимо знову таке явище, як віялові вимкнення, як ви вважаєте, на чому варто, або, скоріш за все, будуть економити? На побутових споживачах, на підприємствах, на муніципальних? Справа в тому, що технічна характеристика цих мереж, вона не дозволяє вимкнути окремо якийсь багатоквартирний будинок, поряд якийсь буде будівля адміністративного плану, яка також живлиться від цієї трансформаторної підстанції, вона залишиться зі світлом. Ну, є в нас в залежності від категорії ще споживачів, тобто або лікарні або пологові будинки, вони не будуть вимикатись, тому що там декілька вводів електроенергії. А те, що стосується, якщо віялове буде вимкнення, вони будуть там мікрорайоном вимикати, і ми залишимося, на деякий час буде залишатись, ми будемо залишатись не тільки без електричества, а так не буде працювати насосні підстанції, тобто ми і без води, і без опалення будемо. Як ви вважаєте, варто до таких ситуацій готуватися? Ну, то ви нас питаєте, коли зараз на вулиці більш ніж 20 градусів тепла, зараз там душевно тяжко себе представити, що ми там буквально через місяць, через два, можливо, там в нас похолодання і буде мінусова температура, і ми там будемо думати зараз, коли плюс 20, ми не будемо думати, що буде, коли буде мінус 20. Але готуватися необхідно, звісно, дійсно. Я б хотів трошки додати з того приводу, що я завжди рекламую міські портали, ресурси, через які можливо звертатися до комунальних підприємств. І зараз це не змінюється. Ми обговорюємо, що треба щось говорити, коли ви щось побачили, що щось не працює. І зараз портал 1535, він і надалі працює, і цю інформацію можливо додати через нього. Але ж, на жаль, зараз не працює депутатський портал. Зараз вирішується це питання. Це такий міцний інструмент, який повинен працювати. Зараз, як можна сказати, ведуться перемовини з міської ради. Наша там фракція звернулася до міського голови, що треба, щоб все ж працював. Тому що до мене звертаються, щоб ви розуміли, до мене звертаються, в Фейсбуці звертаються, у когось знайшли телефон, звертаються. Все це не... Це не повинно так бути, ти повинно там депутатський портал зайшов, знайшов свого депутата, написав йому, отримав відповідь. Зараз це не відбувається, тому що щось там може, хтось може зламати, а, наприклад, там Харків працює, Київ працює, Львов працює. Тобто, чому в нас не працює, це таке складне питання. У вас немає на це питання відповіді. У мене є на це питання відповідь Міністерства цифрової трансформації. Да. Офіційна відповідь, де сказано, що робота цього портала на розгляді міської ради. Як вирішить міська рада? На мой погляд, це все ж таки. Це питання виносилося на обговорення, було поставлено? Ще не обговорювалось, сьогодні там буде согласительний совет, можливо, я поставлю це питання, але наша фракція вже звернулася до міського голови. На мій погляд, вже треба запускати цей ефективний інструмент, він вкрай необхідно, щоб він працював для містян. Тобто, навіщо хтось когось повинен шукати? В Фейсбуці, так, я відповідаю і там, і там, і там. Але ж такі механізми, вони повинні працювати. Ще раз, якщо проблеми з електромережами, зверніть увагу, не в своїй оселі, не в квартирі, але це внутрібудинкові мережі, тобто на лісничній клітці. От там, якщо ви щось побачили, якісь порушення, через 15-35 пишіть, ви отримаєте офіційну відповідь, там, стисли сроки, це дуже оперативно відбувається. Тобто я завжди рекомендую не просто сидіти та скаржитись десь там на кухні і щось там говорити, що там комунальники погані, я бачу, що все не те, що все не так. Треба оформити, скласти звернення, отримати відповідь. І якщо вже не відбулося, от тоді можна вже розбиратись. А коли ти нічого не зробив, а тільки там сидиш і щось там лаєшся на когось, це неправильно. Зрозуміло. Віталій, будь ласка, вам слово. Дякую. По-перше, мені дуже приємно повернутися до студії, до вашого каналу. Я дуже радий, що я в компанії таких поважних людей, експертів у сфері енергетиці, радий бути одним з них. І знаєте, мені здається, що вперше на моїй пам'яті в цій студії нема жодного скептика, який сумнівається у спроможності
міста до початку опалювального сезону. Це дуже приємно, особливо під час військового стану, військових дій. Тому давайте так, давайте відверто. Місто зробило все від себе можливе, щоб почати опалювальний сезон. Область теж зробила. Але ми маємо мати на увазі, що Одеський регіон, він енергозалежний. В нас нема не видобутку газу, не достатньої генерації електроенергії, тільки теплопостачання. В нас, в принципі, це локальний продукт. Тому ми всі бачили ситуацію в Харкові. Тому, знаєте, є дуже така приказка, вона краще звучить російською, але на український манер теж непогано. Спасіння людей, які тонуть, це, на жаль, спасіння цих людей. З 2018 року у нас є закон про особливості здійснення права власності там, в ОСББ. Да? З 2018 року кожна людина, яка проживає в багатоквартирному або в приватному будинку, мала подивитися на свою особисту будівлю. Зокрема, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас може бути проблеми з електрикою, і це, ну ми бачимо, що, ну давайте так, не будемо підказувати нашим ворогам, звідки йде електрика в місто Одеса, але, ну, в принципі, я думаю, вони і так самі знають. Наявність генератору на багатоповерховий будинок, ну вибачте, ну там 3-5 кВт, це коштує, ну там, ну 10, ну 15 тисяч гривень. Ну навіть зараз з таким курсом валют. Ну що, ну люди не можуть зібрати кошти і купити собі генератор. Я ж не кажу, що ви будете, наприклад, обігріватися цим генератором чисись. Ну, підзарядити телефон. Ми всі бачили, яка ситуація була під час війни. Треба віддати шану комунальникам. Війна почалася посеред опалювального сезону у лютому місяці. Ми пройшли, все було добре. Але відкидати можливість яких аварійних ситуацій ніхто не може. Тому, ну, давайте відверто, підготуватися до цього неможливо. Ну, для, на це дуже, ну, потрібно дуже великі кошти. І, наприклад, якщо питання, ми кажемо про електрику, то, ну, побудувати нову резервну електростанцію, яка увімкнеться посеред опалювального сезону, якщо буде проблема з електрикою, це неможливо. Тому кожен особисто має підготуватися. Ну, як саме? Ну, по-перше, давайте так. Теплі речі, тепла ковдра ніхто не відміняв. Ну, це, на жаль, реальна ситуація. А ми знаємо, що якщо все буде добре, то це не знадобиться. Але відкидати таку можливість, ну, неможливо. По-перше, резервні живлення на будинок електроенергії. Найпростіші генератори. Подивитися, що у вас є можливість підключити генератор, що це на... Якщо пропаде електрика, ви це зможете зробити. Це дуже прості речі, вони не коштують дуже багато і не сподіватися, що прийде якийсь чаклун і зробить все добре. Ви маєте... Або обслуговуюча компанія. Або обслуговуюча компанія. Ну, вибачте, ваша будівля, ви маєте розуміти, що це ваша будівля. Ви власники цієї будівлі. Навіть якщо у вас є обслуговуюча компанія, ви маєте перевірити роботу обслуговуючої компанії, піти подивитися самостійно. Да? Будь ласка, покажіть наш розподільчий щиток. Да? Все, чи все там добре? Чи, може, там вже всі піввідгорали? І навіть, якщо не буде ніяких проблем, воно само по собі вийде з ладу в вашому будинку. Тому сподіватися, що за вас все зроблять, вибачте, ми розуміємо, тим паче під час військового стану. Зараз в країні дуже-дуже багато проблем, у міської ради дуже багато питань, які треба вирішувати. Ми розуміємо, що коїться зараз на півдні України, да, в Херсонському, на Херсонському напряму. Тому давайте так, ми маємо бути всі відповідальні і готуватися, перш за все, своєю сім'єю і особисто готуватися до якихось надзвичайних станів. Дякую, пані Наталю, так. Так, я хотіла б додати щодо чаклунів, щодо керуючих та обслуговуючих компаній і щодо обов'язків. Мабуть, я буду така собі, ну, дуже не вподобається нашим мешканцям то, що я зараз хочу сказати, але я повинна це сказати. Для того, щоб керуюча компанія або обслуговуючий кооператив, або керівництво ОСББ утримали будинок в належному стані і перевіряли напередодні опалювального сезону і електрику, і всі інші прилади. Що потрібно? Потрібні кошти на проведення цих робіт. Де беруться ті кошти? Від мешканців, які це сплачують. Я не хочу зараз казати цифру, скільки коштів заборгували мешканці за комунальні послуги. Це поки що таємниця? Ні, це не таємниця, я не хочу дратувати всіх. Але не, це дуже велика цікаво, сума. До речі. Але якщо не буде сплати, то не комунальне підприємство житлово-комунального сервісу, не інша керуюча компанія, не керівництво ОСББ не в змозі будуть провести весь цей комплекс робіт, який потрібен. Да, ми це все робимо. Да, ми це зробимо. Але яким чином?
ми не зробимо ту іншу послугу, не виконуємо ту послугу, за яку мешканці сплатили кошти, бо зараз потрібно їх перенаправити на виконання підготовчих робіт до опалювального сезону. Пані Наталю, тому я дуже прошу всіх мешканців, будь ласка, да, я розумію, в якому стані ми зараз знаходимось. Да, я розумію, що дуже багато мешканців залишились без роботи. Да, я розумію, що в нас тут дуже багато тимчасово переміщених осіб. Але якщо це заборгованість минулих періодів, то ніхто ж не заважав нашим мешканцям її сплачувати до початку воєнного стану. Я зараз кажу за ту заборгованість, яка акумулювалася до початку воєнного стану. І це дуже великі цифри. Давайте ми, щоб переконати наших глядачів все ж таки у тому, що зараз ви говорите, що ваше звернення дійсно дуже важливе, давайте все-таки називемо цифри. Я ж підкреслила, що я кажу безпосередньо за ту заборгованість, яка була на початок воєнного стану, і я вже не можу вам порахувати зараз і назвати конкретну цифру, яка склалася за цей приблизно. Період. Приблизно? Це який рівень? Ну, це приблизно біля 500 мільйонів гривень. Це на початок воєнного стану? Це я вам кажу приблизні суми. Це в місті, це у нашому місті. В місті, так. Тут справа у тому, що, ну, дійсно, воєнний стан, він внес свої корективи, дуже негативні корективи. І наше керівництво держави, воно, мабуть, бажало здійснити якийсь позитивний крок на зустріч нашим мешканцям, які залишилися або без доходу постійного, або без якого, взагалі без тимчасового доходу. І була винесена постанова Кабміну, відповідно якої забороняється здійснювати стягнення за житлово-комунальні борги. І в тому, що зараз ми говоримо про те, що от Наталія Івановна зауважила, що є борги, які накопичились ще до воєнного стану. Але, на жаль, діюче законодавство нам забороняє. Навіть якщо там керівник ОСББ або керівник кооперативу або керуючої компанії подасть до суду і буде позитивне рішення суду на користь керуючої компанії стосовно стягнення боргу, то ніяка ані приватна, ані державна виконавча служба, вона не відкриє провадження виконавче стосовно стягнення цієї заборгованості. А ще в чому ще негативна сторона даної дійсності? Тому що деякі мешканці, вони не дочитали до кінця, наприклад, цю постанову. Вони вважають, що їм взагалі всі борги, тобто поки йде війна, поки є в нас воєнний стан, вони взагалі можуть не сплачувати, і вони сподіваються на те, що їм буде просто, не буде з них взагалі стягнута заборгованість за цей період. І дуже складна ситуація виникла у багатьох керівників ОСББ, які дійсно не тільки не можуть провести будь-які заходи щодо підготовки до зими, вони не можуть розрахуватися з цими ж постачальниками там електроенергії або газу, якщо є у ОСББ на балансі своя дахова котельна, яка працює, забезпечує будинок теплом завдяки газу, який постачає в нас НАК «Нафтогаз». Тобто це дуже складна ситуація, і, на жаль, ніхто, тобто ми маємо обов'язок не стягувати, як там, наприклад, будь-яке керівництво керуючої компанії ОСББ або житлово-будівельного кооперативу, а ніхто не сказав, як нам вийти з цієї ситуації і як змінити, або що нам об'єднанню співвласників або керуючої компанії, ніхто ці борги з боку постачальників енергоресурсів прощати не буде. Тобто нема пені, нема додаткових нарахувань, але про те було. До якої ситуації це може дійти? Бо ми з вами дорослі люди і добре розуміємо, що скоріш за все, на жаль, ця цифра, про яку сказала пані Наталя, вона критично не зменшиться найближчим часом. Давайте так, ми завжди сподіваємося на міську раду. Міська рада робить все можливе від себе. Але в нас є наприклад, теплопостачання міста Одеси. Вона перекриває не всі будинки в місті, не всіх людей. У теплопостачання міста Одеси є резерв у розмірі бюджету міста Одеси. Якщо будуть якісь фінансові проблеми, то зараз вони можуть отримати дотацію від міста. Але є приватні теплопостачальні організації. Є ОСББ з даховими котельнями. І отут треба розуміти, що вони заключають прямі угоди з НАК «Нафтогазом».
тут може бути велике дуже питання. В них є прямий тариф свій особистий. Зараз мораторій на підвищення тарифу. Але ми всі розуміємо, що курс гривні росте. Не дуже швидко, але росте. Вартість матеріалів теж росте. Тому ви маєте перевіряти. Ну, просто я був, знаєте, я вже не працівник міськради. Да? Я був свідком кожен рік. Я дуже-дуже пишаюся моїми колегами колишніми. Чому? Тому що, ну, вибачте, місто не має вирішувати питання приватного будинку, приватної котельні, тому що вони самі між собою не можуть дати ради. Да? У міськради є теплопостачальне підприємство. З ним питання вирішене, вони будуть працювати. Але кожного року ми вирішуємо питання, тому що люди, які живуть в будинку, накопичили борг, наприклад, перед НАК «Нафтогазом» у 200-300 тисяч гривень, і за тиждень до опалювального сезону, звісно, в них немає укладеного нового договору. Люди виходять на дорогу, перекривають дороги. А вибачайте, вважають, що це міська влада. Ну, а міська давайте рада. Ми зараз спустимося трішки, так би мовити, до народу. От до мене, власне, я мешканка, яка залишилася в Одесі, живу у багатоквартирному будинку. У нас дуже велика кількість квартир в нашому жилому житловому комплексі. І от я сплачую, так, за всі комунальні послуги, за все, що я споживаю, але розумію, що багато хто з моїх сусідів наразі поїхав і навіть ніхто не сплачує за квартиру, бо немає навіть орендарів у цій квартирі. А коли настане той момент, коли я зрозумію, що, наприклад, в нас починаються у нашому будинку проблеми, так? Коли вас... Наприклад, з запаленням. Що мені, власне, робити? Ну, вам, як одноособно, дуже буде тяжко щось зробити, тому що ну, там 100-200 квартир, крім вас, там ще інші є мешканці, які також... Готувати теплі речі. Так, готувати. Під час опалювального сезону, навіть якщо є велика заборгованість, ніхто не відключить вас від опалення. Тим паче, що зараз є мораторій на підвищення тарифів, є мораторій на накладання піні та спочатку штрафів. Да, от підключити, питання підключити. Окей. Якщо ми кажемо з теплопостачанням, то засувка відкриється. Да. Ну, ми розуміємо, що зараз ніхто не буде чинити. Якщо ми кажемо про газопостачання і дахові котельні, ну тут, знаєте, газовий кодекс ніхто не змінив під час війни. Тому, от перевірте, будь ласка. Ну, якщо це ОСББ, наприклад, так, ми кажемо про дахові котельні, це, взагалі це будь-який ОСББ. Або новобудови, в яких теж є, створюється ОСББ, або є своя керуюча компанія. У вас є головний орган. Це ваші загальні збори. Все, ви збираєте загальні збори, ви дивитесь, просите в свого правління або в свого голови ОСББ заборгованість мешканців, ви збираєте загальні збори, і там на цих загальних зборах ви маєте всі права вирішити це питання. Якщо збирається потрібна кількість мешканців, так? Ні, зараз... Ні, на воєнний стан, в період дії воєнного стану, там є деякі, там можна зібратися всім тим мешканцям, які не виїхали, але ви можете надіслати офіційного листа, відповідно до законодавства, всім мешканцям, і вони вам можуть приймати участь і в онлайн спілкуванні, та іншим чином, письмовим вигляді. І є можливе вирішення цього питання. Але ваш головний орган – це загальний збори, і ви там можете вирішувати будь-які питання. І там ви можете розглядувати питання і заборгованості мешканців за газопостачання, за водопостачання, за оплату всіх інших послуг. Це ваше право. Так, це дійсно право можна реалізувати, якщо є заборгованість і правління скаже, що ми навіть зараз ми не можемо до суду подати, або є, от, наприклад... Я вам хочу сказати, потрібно цей закон дочитувати до кінця. Там ця норма стосується виключно районів, в яких проводяться бойові дії. Там не зовсім так. Там Одеса також попала до цього району, тому що в нас запроваджено воєнний стан. Ми також не можемо. Воєнний стан запроваджений по всій країні. Ну, на жаль, в нас є негативний приклад, коли мешканці не сплачують, і неможливо. Якщо б тут про що йде річ? Що рішення суду може бути, але виконавча інстанція, вона не приступить до примусового стягнення цих боргів. Але дивіться, давайте так відверто поговоримо. Да? У нас країна показала, наскільки в нас відповідальні люди, коли це стосується донатів на ЗСУ. Да? Зараз країна вже має виконувати свої функції стосовно... Пройшов перший цей період шоку, да? І, в принципі, країна виконує. І є
достатня кількість і зброї, і всяких застосунків для наших ЗСУ. Якщо ви відповідальна людина, перевірте, будь ласка, чи є у вас заборгованість перед енергопостачальними компаніями. Якщо є, будь ласка, ну, якщо можете її погасити. Якщо у вас є можливість донатити там кілька тисяч гривень на ЗСУ або на якісь благодійність, будь ласка, почніть з того, щоб ви перевірите, чи є заборгованість за енергоресурси. Тому що, ну, зараз в тій ситуації, які будуть енергопостачальні компанії, вони теж не відмовляться від донатів. Тому що, от як ви кажете, якщо у вас в помешканні, наприклад, 50% людей виїхали, але вони мають все одно оплачувати за енергоресурси. Так само, як, наприклад, я в понеділок був в Миколаєві, люди, які виїхали в Миколаїв, проживають в Одесі. Працюють в Одесі, але приміщення в Миколаєві, їх квартира залишилася, енергоресурси будуть витрачатися, да, вони мають це оплачувати. Ну, тобто, давайте так, ми живемо в Одесі за свою домівку, за свої домівки ми маємо оплачувати. Якщо ви зараз у безпеці, наприклад, за кордоном, і у вас є можливість, у вас є робота, чи є якась можливість оплачувати, треба платити. Ну, я розумію, що якщо законодавство каже, що можна не оплачувати зараз, а платити трошки пізніше, і ніяких штрафних санкцій не буде, це не означає, що можна не платити. Це тільки означає, що держава вас підтримує. І розуміє, якщо ви в складних життєвих умовах, окей, ну, якщо у вас є можливість, будь ласка, не нехтуйте її. Ну, у мене є така небольша інсайдерська інформація, що зараз чуть платежі зростають, що повертаються люди і трошки ліпше починають оплачувати комунальні платежі. От Наталія Івановна, підтвердите? Тому що я знаю, що потрошки, ми не обговорюємо зараз опалення, ну, а оці комунальні платежі для комунальних сервісів, от вони зараз потрошки. Ліпше, ніж нічого, так? Поліпшення відбувається. Ну, звичайно, якщо, може, хтось пам'ятає, ми на початку війни, коли проводили ці брифінги, ми проводили аналітику, і в нас, ну, ми проводили велику аналітику по тим користувачам мобільними телефонами, які в нас є по місту, і в нас десь 45% залишило наше місто. Але дійсно зараз в нас повертаються мешканці і рівень сплати зріс. Так, дійсно. Люди відповідальні і за це ми їм дуже вдячні. Але є ще низка категорій, яка, як от дійсно каже пан Віталій, вони вважають, що якщо можна зробити собі якесь відтермінування, то це можна не сплачувати взагалі. Так, дійсно, процент сплати населення є, він підвищується, і це дуже, ми радіємо дуже з цього, але це не та достатня кількість коштів, яка б надала змогу якісно, повністю підготуватись до того складного, як всі вважають, опалювального сезону, незважаючи на наші позитивні настрої наших мешканців, але є ще інші обставини, які можуть... Ну, якимось чином, речі, впливати це, на наш сезон. Це, до речі, приклад сезон для, да, інших, да, мешканців, да, що треба це робити, да, щоб город працював. Все було добре. Так, я хочу скористатися нагодою. Маємо декілька кейсів. Власне, на них скажуться наші мешканці вже сьогодні. Я хочу скористатися, знову-таки, нагодою з того, що в мене такі експерти сьогодні в студії, і розібрати коротко, що відбувається і як цьому можна зарадити. Чула таку ситуацію, що сьогодні мешканці міста і області скаржаться на те, що отримують незрозумілі платіжки за газ з іншими показниками або взагалі з нулями. Зараз хочу, аби ми разом з вами послухали текст допису НАК «Нафтогаз» з цього приводу, а потім коротко пояснили нашим глядачам, що ж насправді відбувається і як ще можна вирішувати ці проблеми, окрім тих варіантів, які ми зараз почуємо. Читаємо в коментарях на сторінці ГК «Нафтогаз України» про те, що клієнти отримують платіжки з нулями або геть іншими показниками. На жаль, таке трапляється вже кілька місяців поспіль. Оператори ГРМ облгази просто ігнорують вчасно передані показання лічильників. Що ж робити в такій ситуації українцям? Вашій увазі дві прості дії, які можуть зарадити. Зверніться до свого облгазу з офіційним письмовим зверненням та вимогою надати роз'яснення, чому передані вам показники лічильника зафіксовані неправильно і звідки взялася зазначена в рахунках сума. Зверніться до НКРЕКП не просто зі скаргою про порушення з боку оператора,
оператора ГРМ, але й вимогою провести його перевірку на предмет дотримання ліцензійних умов. До речі, передаючи показники лічильника, фіксуйте це на фото чи відео, робіть скріншоти в особистому кабінеті чи чат-боті. ГК «Нафтогаз України» рекомендує сплачувати за фактом нарахування, а якщо у вас знову нуль, зробіть переплату. Принагідно нагадуємо, що облік газу – зобов'язання та відповідальність операторів газорозподільних мереж, тобто облгазів. НАК «Нафтогаз» закликає мешканців, закликає українців навіть фільмувати і фіксувати так показники, які вони надають. Що відбувається? Ну, це негативна сторона ринку постачання та споживання енергетичних послуг, яка була запроваджена, цей механізм, не механізм, а сегмент економіки, який був запроваджений ще за часів Петра Олексійовича Порошенка, коли ніхто ні за що не відповідає. Тому що в нас, коли був один розподілювач та один постачальник, наприклад, «Одесаобленерго», ми лічильник, по якому ми відміряли споживання та по якому звітували та сплачували, і сплата була один постачальник, один розподілювач і одна організація, яка, з якою ми мали, наприклад, стосунки. Те ж саме стосувалося «Одесагаз». Тобто в нас одна організація, яка між якою в нас укладено договірні відносини, є лічильник, подивились на показники, відобразили їх в квитанції, заплатили, і ніяких не було проблем. Зараз як виникають проблеми постійно. Якщо ви звернетесь до постачальника, наприклад, «Нафтогаз», ну, всіх перевели «Нафтогаз», вони скажуть, ми вам... З претензією того, що квитанція не відповідає дійсності, не відповідає тому обсягу, який ми спожили. Вони скажуть, а ми взагалі ми не розуміємо, нам такі показники дав розподілювач «Одесагаз». Коли ми звертаємося до «Одесагаз», вони скажуть, а ми тут до чого? Вам же рахунок не ми дали, ми вам рахунок дав постачальник НАК «Нафтогаз», ну, в даному випадку НАК «Нафтогаз». Така ж сама ситуація виникає з розподіленням та постачанням електричної енергії. В нас розподілювач один ДТЕК, а постачальник ОЕК. І коли виникає якась суперечлива ситуація, ОЕК говорить, ні, ми розуміння не маємо, тому що нам показники надав ДТЕК. А ДТЕК говорить, а ми тут при чому? Нам, вам же рахунок не ми даємо, вам рахунок дає ОЕК, тобто з ними розбираєтесь. І це буде постійно. Це ситуація, доки ми не з повністю, ну, не знищимо цей рудимент, який в нас виник декілька років тому, повинна бути одна організація, з якою буде необхідно у вас повинні бути відносини. Пане Юрію, ну доки йде процес знищення цього рудименту, як та ні, ви так він його тільки створили. Як, давайте інакше. Як давай, варто реагувати? Да. Давайте інакше. Ми, в нас є сучасні реалії, в яких ми живемо. Змінились закони, і ці закони нам диктують такі умови. А умови складаються з двох етапів. Перше, в нас є компанія НАК «Нафтогаз», яка нам подає сам газ безпосередньо. І є компанії, яка наші облгази, це компанії, які надають нам послугу з обслуговування всіх тих механізмів, яким чином цей газ подається до нашої оселі. Все. Тут є компанія, яка подає газ, є компанія, яка проводить всі ці заходи, щоб цей газ потрапив до наших осель. Що необхідно робити мешканцям? Є кодекс газорозподільних мереж. В цьому кодексі чітко прописано, чітко, і цей кодекс діє вже дуже давно, що з 1 по 5 число кожного місяця кожен абонент, в якого є газопостачання, повинен подати свої показники за попередній місяць до відповідного облгазу будь-яким способом або в особистому кабінеті. Або на Viber, або прийти в скриньку кинути, або зателефонувати, якщо в нього є спілкування з тим, хто приймає ті показники. Все. І далі облгаз формує і передає в НАК «Нафтогаз» всю цю інформацію. І НАК «Нафтогаз», відверто кажучи, дуже правильно каже, що потрібно мешканцю сплачувати, фіксувати і сплачувати за цей об'єм газу, який він використав.
Можна зробити звільняння з компанії «Облгаз». Подивитися, які показники передавали мешканці, які показники там в них зареєстровані. Но це повинен робити мешканець. Ніхто за мешканця це не зробить. І головне, якщо мешканець, якщо я або ви не передали 5 числа поточного місяця показники, то тоді облгаз, він же не знає, скільки мешканець використав газу, він подає середню пропускну спроможність тої газової труби, яка заходить до будинку. І все. І тоді збивається оцей показник. Почула вашу відповідь. Дуже дякую за пояснення, за коментарі. Так, дійсно, це зараз дуже важливе питання. Ну, але, на жаль, таких питань у нас безліч, а час ефіру обмежений, то я собі дозволю все ж таки задати ще одне питання. Ми будемо рухатися до закінчення нашого ефіру. Не можу не поставити його, хоча почали ми з позитивної ноти, але все ж таки. Розумію, що питання буде важке, але ми вже бачимо приклади агресивної поведінки ворога і ударів по об'єктах критичної інфраструктури в інших регіонах нашої країни. Зрозуміло, що підготуватися до цього важко, але все ж таки підготовлений, озброєний. Наскільки сьогодні наше місто готове до ймовірних таких ударів? Ну, я думаю, що це питання не до нас повинно, це до воєнного нашого органу, керівництва. Ну, ми відчули на себе дійсно. Ми готові. Особисто ми тут чотирьох готові. Дивіться, давай так, у нас розподілення генерація теплопостачання. Тобто, що я маю на увазі? У нас не один об'єкт, який генерує тепло на все місто. Тому це вже плюс. Якщо ми кажемо про генерацію електрики і постачання газу, то це не якщо я не помиляюсь, близько всього 15 або 20% електроенергії виробляється в нашому місті безпосередньо. Все інше приходить з інших регіонів. Тому, давайте так, те, що стосується нашого міста, ми можемо впливати. Те, що стосується постачання за меж нашої області і міста, ну, це вже не від нас залежить, і підготуватися до цього майже неможливо. Ми можемо тільки там на 5-6% до цього підготуватися, це купити генератор в особистого оселю. Так, все. Це максимум, що ми можемо з електрикою робити. Тому, ну, готові. Ну, а якщо ми будемо далі говорити про теплогенеруючі організації, це в нас наше теплопостачання міста Одеса, це наша Одеська ТЕЦ, то, ну, ми всі дорослі люди, і якщо в нас настав воєнний стан, включаються відповідні протоколи дій, не тільки в теплопостачанні міста Одеса, не тільки в ТЕЦ, у всіх наших монополістів і в тих, хто дає нам електрику, в тих, хто дає нам водопостачання та водовідведення, в тих, хто надає нам газ з газовими послугами, у всіх є відповідні протоколи. І по тим протоколам кожне підприємство відповідної галузі розробляє план дій на такі надзвичайні ситуації. Також вони розроблені у всіх наших підприємствах по відповідним напрямам. І я вам скажу, даже може ми моделюємо такі ситуації. Ми моделюємо такі ситуації, ми їх відпрацьовуємо, ми прописуємо механізм реагування. Готуємось. Технічно ми готуємось, так. Сподіваюся, ця підготовка і ці протоколи нам не знадобляться, але приємно чути, що так, що про нас піклуються і про наше місто також піклуються. Пані Наталю, панове, я дуже дякую вам за цей діалог. Дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Так, я впевнена, що ми ще не один раз з вами побачимось, адже попереду осінь і зима, і буде в нас виникати, я впевнена, багато питань і ситуацій, про які варто буде говорити в ефірі 7-го телеканалу. Це була лайв-студія на 7-му телеканалі. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами.